Вітаю вас, друзі! Трапилося дещо неймовірне, надзвичайне. Росіяни, ті самі, які порушують постійно міжнародне право, почали масово вити про те, що у світі більше не працює міжнародне право, як неочікувано. Что с этим делать совсем? Ну, вот мы столкнулись с новой реальностью, когда международное право становится фейком, и никому всем плевать на него. Коли росіяни розв'язали війну, коли вони почали атакувати цивільні об'єкти, коли вони почали бити по енергетичній інфраструктурі, то вони не порушували ніякого міжнародного права. А от коли Україна б'є у відповідь по російських танкерах, то це неабияке порушення. Просто Уже украинцы стало берут, фейком. да, берут и бьют по гражданским судам беспилотниками. Ситуація стала настільки неприємною для країни-терористів, що про необхідність дотримання міжнародного права заговорив учора навіть і Владимир Путін. Разумный выход из этого положения видится в том, чтобы более настойчиво требовать соблюдения международного права всеми членами международного сообщества. Та Путіну неприємно не тільки від українських атак на російські танкери, які по-справжньому іще навіть не починалися, а й від дій Сполучених Штатів Америки. Тих самих, які наче з одного боку і намагаються співпрацювати із так званою Росією, а з іншого боку російський депутат каже, що Штати хочуть знищити Російську Федерацію. Захват танкеров – это новое качество. Что означает захват танкеров? То есть это совершенно плановый следующий этап удара Соединенных Штатов Америки в главе с Трампом, в конце которого ликвидация России и ее народа. Ліквідація Росії – це завжди гарна ідея. А ще чудова ідея – це допомогти нашим воїнам ліквідувати якомога більше росіян. І для цього ми оголосили великий збір на 50 мільйонів. Маємо закупити терміново дрони на оптоволокні, найкращі дрони на оптоволокні в Україні. І для цього потрібні ваші 2 гривні. Або 300 гривень. Якщо ви задонатите 300 або більше, то ви будете брати участь у розіграші квартири у центрі Києва. Поспішайте. Реквізити, як завжди, в описі. З вашої допомоги не одна сотня росіян отримала свій чорний пакет. Дякуємо вам за донати. Продовжуйте донатити на Русоріс. Донатьте фонду Стерненка. Наближайте нашу перемогу. А ще учора нашому фонду був 1 рік, і я прошу вас із цієї святкової нагоди підписатися на мій канал. І ще натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Учора сталася іще одна прекрасна подія. Росіяни захопили черговий танкер із нафтою. Танкер під російським прапором. У Карибському морі берегова охорона Сполучених Штатів Америки узяла на абордаж і захопила судно «Вероніка», яке намагалося втекти. За 2 тижні до цього танкер змінив назву на «Галілео» та змінив свій прапор просто у морі із прапора Гаяни на російський триколор. Як ви бачите, американцям на російський прапор плювати, а за останній час берегова охорона Сполучених Штатів захопила щонайменше 6 танкерів, більша частина із яких була під російськими прапорами. Важливо розуміти, що офіційна позиція Сполучених Штатів Америки така. Вони не захоплюють російські танкери, вони захоплюють танкери тіньового флоту Ірана та Венесуели, а те, що вони міняють прапори просто у морі, це американців не обходить. Але тим не менш, усе ж таки, це танкери під російським триколором, і ситуація виглядає дуже однозначно. Но тем не менее, когда атакуют танкер, на котором временно ли, постоянно ли, но наш российский триколор, это нарушение, его угоняют, это нарушение, нам возвращают, слава богу, моряков, да, это нарушение мы благодарим международного Трампа. права. Фактично, ми маємо справу із тим, що Іран, так звана Росія і Венесуела, представники вісі зла, організували спільний тіньовий флот, який, коли треба, змінює свої прапори. Але це, як бачите, не дуже допомагає. Росіяни у своїх опитуваннях кажуть, що треба якось реагувати, що не можна це лишати без відповіді, треба покарати Америку. Нужно как-то отвечать на это, просто не молчать. Ну, на эти действия мы должны отреагировать решительно. В общем, не должны никак спускать это. И Америка должна знать своє місце. Ми із вами про це вже говорили. Росіяни нічого не можуть вдіяти. Вони ніяк не можуть завадити Сполученим Штатам Америки захоплювати танкери під російським прапором. І хоча росіяни кажуть,
кажуть, що це тому, що у них не вистачає військових кораблів для супроводу. Ми ж із вами пам'ятаємо, як коли було захоплено перший російський танкер, то російський флот поруч просто спостерігав. Мы не в состоянии, Каколд, не куколд. не в состоянии обеспечить проводку в мировом океане всех танкеров теневого флота. Каколд через А. Не в состоянии. Американское доминирование. Тому російським пропагандистам доводиться шукати чергові виправдання, які насправді тільки принижують саму так звану Росію. От, наприклад, Соловйов каже: ну і що у морі ці танкери змінюють прапор на російський? Це ж нічого не означає. Можна наплювати на російський прапор. Или мы считаем, что если они сейчас быстро взяли и нарисовали наш флаг, а мы где-то в Подмосковье сделали им регистрацию, то это для всего мира сразу стало российское судно? Російський прапор нічого не вартий. Це така собі ганчірка, на яку можна взагалі не зважати, за словами пропагандиста Соловйова. Все, що залишається, це нити про порушення міжнародного права. Они, американцы, целенаправленно нарушили международное право, просто вообще все. Нарушение всех норм, правил, бандитизм. Жахлива ситуація. Може, усе ж таки треба щось робити? Може, варто якось відреагувати? Ну, наприклад, може, росіяни захоплять американський танкер? Давайте при случае сделаем что-то похожее с каким-нибудь танкером, который дорог господину Трампу. И на котором будет американский флаг. К примеру. Почему нет? Я поясню, чому нет. Нет, тому що росіяни забояться, тому що вони не можуть атакувати американський корабель, навіть якщо вони дуже хочуть, навіть якщо вони погрожують це зробити. Максимум, що вони можуть зробити, це атакувати власний танкер. Например, мы говорим, что это наш корабль, они его захватили, а мы торпедой по нему долбанем. Он же наш. Мені здається, те, що роблять американці по відношенню до танкерів під російськими прапорами, це не випадковість. Американці, напевно, намагаються прибрати конкурентів зі світового ринку продажу нафти. І це для нас із вами непогано. Нас це влаштовує. І щось мені підказує, що це іще навіть не початок. Попереду на так звану Росію чекають дуже великі приниження. Росію унижають на весь мир. Ну і давайте іще поговоримо про міжнародне право. Те, що воно не працює, це секрет Полішинеля. Те, що росіяни його порушують постійно, це також абсолютно зрозуміло. Але росіяни іще й атакують регулярно судна у Чорному морі і почали це робити задовго до українських атак. І нещодавно якраз Міністерство оборони так званої Росії похизувалося однією із таких атак. Це був удар по танкеру, який мав перевозити олію. Тому дуже правильно та логічно, що Україна почала атакувати російські танкери, зокрема у Чорному морі, де ми можемо їх дуже легко діставати. Були удари дронами Служби безпеки України. Ви маєте пам'ятати ці чудові історії. А днями іще невідомі безпілотники атакували декілька танкерів неподалік від російського узбережжя. І з огляду на те, що зараз роблять Сполучені Штати Америки, вони нам точно не будуть заважати атакувати російські танкери. А значить, треба продовжувати, щоб росіяни отримували менше доходів від продажу нафти, щоб вони нили і далі. Киевский режим усиливает террор в Черном море. 2 украинских БПЛА ударили по нефтяному танкеру «Матильда», сообщает Минобороны. Максимально жалюгідні істоти. Самі атакують цивільні судна, а коли прилітає у відповідь, то починають нити. Ми маємо іще більше знищувати російську нафтогазову експортну інфраструктуру. Це дає непоганий ефект. Загалом нафтогазові доходи так званої Росії впали зараз до мінімуму за останні 5 років. Звісно, це пов'язано також із санкціями і із дисконтами на російську нафту, але атаки України на російські танкери і на російські порти відіграють дуже значну роль. Пишуть, що російська нафта Юралс зараз разом із дисконтами почала продаватися вже по $27 за барель. Це неймовірно чудовий результат, якщо враховувати, що минулого року росіяни закладали до свого бюджету ціну на нафту на рівні майже $70. Мені не подобаються заяви Трампа
Трампа щодо російсько-української війни, але мені подобається, як діють Сполучені Штати Америки щодо російського експорту нафти. Це треба продовжувати, і нам такі атаки теж треба продовжувати, поки російська економіка не впаде, поки так звана Росія не зазнає колапсу. Что Россию придется уничтожить. Надо развалить Россию. Я переконаний, що ми з вами можемо це застати, та для цього необхідно провести армійську реформу, щоб втримати фронт. Я маю стриманий оптимізм щодо реформи Збройних сил України. А тим часом росіяни продовжують брехати самим собі. Учора із черговим стендапом виступав Герасимов, начальник Генерального штабу Збройних сил так званої Російської Федерації, і він вкотре підкреслив, що російська армія начебто повністю контролює Куп'янськ, а те, що там українська армія у Куп'янську, для нього усе це фейки та провокації. После освобождения в ноябре прошлого года Купянска, подразделения группировки «Запад», противник предпринимал несколько попыток демонстрации якобы своего присутствия в городе, в том числе попыток установки украинских флагов на административных зданиях с помощью беспилотников. Эти действия были пресечені. Від такої заяви офігів навіть тимчасово живий зрадник України Олег Царьов, і він почав здогадуватися, що напевно Герасимов каже неправду. Адже багато російських пропагандистів навіть до цього вже відкрито казали, що у росіян дуже надзвичайно тяжка ситуація зараз у Куп'янську, що вони там оточені, що їх там розбивають, і ніякої допомоги їм вище командування не надає. А днями буквально корпус Хартія показали кадри із центра Куп'янська, які свідчать, що місто, ну принаймні його центральна частина, а за моїми даними це зараз практично майже все місто, перебуває під контролем Сил безпеки та оборони України. Проте загалом ситуація на фронті зараз дуже важка, особливо у зв'язку із такими складними погодніми умовами. І досить небагато дронів зараз можуть взагалі працювати. Але те, що працює, це дрони на оптоволокні. Як я вже казав, ми постачаємо до українського війська справді найкращі в Україні дрони на оптоволокні. І маємо дуже багато запитів із Донеччини, із вже, на жаль, Слов'янського напрямку, із Покровського, Мирноградського, Гуляйпільського та не тільки. І всі ці запити треба терміново закрити. Треба ваша допомога, треба ваші 2 гривні. Долучайтеся до нашого великого збору обов'язково. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 205 нових FPV. Підрозділ «Прайм» Сил оборони Сумщини висловлює подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані 20 штук БПЛА-перехоплювачів спис А. Чистимо небо над Сумщиною разом. Вперед до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного козацького. Ми, батальйон безпілотних систем Сонцофор 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади, хочемо безмежно висловити свою подяку спільноті Стерненка за надані FPV-дрони в кількості 50 штук, які будуть нам допомагати нищити окупантів. Слава Україні! Героям слава! Всім привіт! Ми підрозділ Курсет Емпайр. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за те, що постійно допомагаєте нам з дронами. Ці дрони закривають дірку в забезпеченні, і завдяки цьому ми продовжуємо нищити ворога на Константинівському напрямку. Донатьте фонду Стерненка. Наближайте нашу перемогу. Ми бійці 36-ї бригади морської піхоти, батальйону безпілотних систем «Вартові». Хочемо подякувати пану Стерненку та його спільноті за дуже круті дрони на оптоволокні, які ефективно їбашать русню. Дякуємо вам за донати. Продовжуйте донатити на Руссоріс. Слава Україні! Героям слава! Атаки на російські танкери триватимуть. Експорт російської нафти та газу буде страждати. Дефіцит бюджету на так званій Росії буде наростати, а економіка перебуватиме у усе складнішому та складнішому положенні. Ми маємо цим скористатися, та для цього маємо іще провести армійську реформу. Із призначенням нового міністра оборони є надія на позитивні зміни, але усе одно роботи іще попереду дуже багато. Будьте у війську або для війська, підтримуйте одне одного та продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.